Володимир Зеленський зустрівся із митрополитом Епіфанієм. Про це повідомила прес-служба Православної церкви України. Розмова відбулася у Києві, у Михайлівському монастирі. Про що говорили, наразі невідомо. Однак після зустрічі з новообраним президентом митрополит написав на своїй сторінці у Твіттері, що молитиметься, щоб Бог дав новому главі держави сили витримати тягар відповідальності за єдність України.